На календарі 9 серпня, неділя. Сонце зійшло о 5 годині 40 хвилин, захід о 20 годині 13 хвилин. Тривалість дня 14 годин 32 хвилини. Місяць у близнюках, йде 25-та місячна доба. Сьогодні мене не відзначають Пантелеймон, Микола, Клементій. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі примічали, вранці з'являється густа роса й туман на паркий день. А ось якою буде погода 9 серпня, дізнаємося далі. За даними синоптиків, в Миколаєві та області буде ясна сонячна погода. Вітер західний 2-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 764 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря 23%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 19 до 26 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 26-33 градусів вище нуля. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується від 18 до 25 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 26-32 градуси тепла. Максимальна температура цього дня – 37 градусів тепла – була зафіксована у 2001 році, а мінімальна – 11 градусів тепла у 1993 році. Це був прогноз погоди, а далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 9 серпня? Овни. Напружений день, який несе двоїсту характеристику. Зірки попереджають про ймовірний вплив з боку, який негативно позначиться на справах особистого життя. Швидше за все, успіх у різних ділових операціях може виявитися сумнівним, а комерційні угоди не принесуть значного прибутку. Тельці. Цей день краще провести вдома, ймовірний негативний вплив з боку або погана звістка. Вам корисні прогулянки на свіжому повітрі, корисно посидіти біля вогнища, повечеряти при свічках. Близнюки. Сприятливий день для близнюків, що займаються комерцією. Якщо сьогодні ви маєте намір укласти угоду або захочете зробити покупку, не зволікайте, вас чекає удача. Слід активно шукати нові джерела заробітку, але при цьому уникати сумнівних пропозицій. Раки. Вірогідно отримання нових цікавих пропозицій, але зірки рекомендують не поспішати з новими інвестиціями, краще відкласти їх. Стабільність не повинна викликати жодних сумнівів. Інтереси дітей зажадають від вас сьогодні уваги та особистої участі. Леви. Зірки попереджають про небезпеку для здоров'я. Швидше за все, успіх в особистому житті сьогодні може виявитися сумнівним. Вас в черговий раз не зрозуміють. Діви. Напружений день несе подвійну характеристику. Успіх у різних ділових операціях може виявитися сумнівним. Комерційні угоди не принесуть прибутку. Справедливість і високі моральні якості допоможуть знизити негативні тенденції дня. Терези. Сприятливий день для нових знайомств, звернення до органів влади в установи. Ваша комунікабельність, оптимізм і творчий підхід до будь-якої справи допоможуть поліпшити ситуацію. Постарайтеся вирішити всі питання в першій половині дня, тому що друга половина може виявитися важкою. Скорпіони. Сприятливий день для відпочинку, зустрічей, затишних сімейних свят. Постарайтеся знайти в собі сили і час відійти від справ. Ваш оптимізм і проникливість не перестануть дивувати близьких. Стрільці. Якщо сьогодні ви маєте намір укласти угоду або захочете зробити покупку, не зволікайте. Вас чекає удача. Сьогодні ваша внутрішня сутність відбивається на навколишньому світі. Слідкуйте за прикметами і правильно їх аналізуйте. Козероги. Успіх у різних ділових операціях може виявитися сумнівним. Комерційні угоди не принесуть прибутку або прибуток не виправдає витрачених зусиль. Можливі раптові витрати. Водолії. Сприятливий день для нових знайомств, відвідування нових місць та подорожей. Ваша проникливість, оптимізм і творчий підхід до будь-якої справи можуть привести до високих результатів. Друга половина дня може виявитися важкою. Риби. День розташовують до романтичних пригод і радощів буття. Якщо ви знайдете в собі сили і час відійти від справ, то вас чекає незабутня зустріч. Ваша емоційність і життєва енергія не перестануть дивувати близьких. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!